9 година вже 33 хвилина, як і анонсували у нас пост-шоу у студії Віталій Крутюков. Ми очікувані Наталки Струк. Добрий ранок. Доброго ранку усім слухачам Радіо Голос. Віталік, як там у вас вчора? Були нечисті сили у Чистий четвер у студії? Ну, я думаю, що ні, але я починав програму фразою, що Чистий четвер 2020-го в Україні точно видався неспокійним. І не лише в Україні, і в світі. Зараз нас кожен день неспокійний. Говорили ми і про COVID-19, але все ж почали з політичних перипетій, які зараз відбуваються в Україні. Зараз гучна справа Тетяни Чорновол, яка... Власне, отримала підозру, і зараз вже суд обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, а все через те, що під час Революції Гідності був момент, коли спалахнув офіс партії регіонів, там загинула людина, і, власне, от зараз в цьому звинувачують пані Тетяну. Навмисне вбивство. Так, навмисне вбивство. Дуже багато різних речей зараз доволі незрозумілих відбувається. Знаєте, водночас СБУ відмовляється відкривати справу у зв'язку з тим, що Портнов погрожував прокурорам. Також відпускають людей, які є... також підозрюваними в розстрілах майданівців. Натомість Тетяну Чорновіл, яка брала участь у Революції Гідності, на стороні усіх українців звинувачують в тому, що вона зробила навмисне вбивство. Тобто зрозуміло, що є слідство, зрозуміло, що є прокуратура, зрозуміло, що є певні слідчі дії, які потрібно виконувати, але все-таки ми вчора почали говорити про те, що, можливо, вектор міняється. Вектор оцих всіх подій, і нам намагаються дещо змінити нашу історію, ту історію, яку ми отримали після 2014 року. А ми всі пам'ятаємо, що багато експертів говорили про те, що саме у 2014 році Україна отримала справжню незалежність. Незалежність, на жаль, на крові, яку далі довелося виборювати в зв'язку з війною на сході нашої держави, де Росія напала на Україну. Ми втратили Крим. А зараз... видається, що, можливо, якісь сили, ми не розуміємо, які, так, ми не звинувачуємо там на 100% українську владу, тому що вона також дуже різнобарна, і там дуже багато різних векторів і течій є, так, але загалом є сили, які хочуть, скажімо так, применшити Революцію Гідності, і якщо подивитися, але краще цього не робити. Я в силу своєї професійної діяльності продивляюся дуже багатьох проросійських блогерів, які працюють на території України або на території України, спрямовують свої меседжі, і в них останніми днями ну просто істерика почалася. Якщо раніше вони просто ставили під сумнів результати Революції Гідності, то вони зараз просто вони знущаються, так? Вони кажуть, що це було збіговисько незрозуміло кого, і вони зробили державний переворот. Це риторика, яку ми розуміємо, з якої сторони навіяно. Давайте спочатку, ми включали вчора і пані Тетяну Чорновол в наш ефір, але спочатку давайте послухаємо Софію Федину, адже Софія Федина також раніше стала фігуранткою справи ДБР за начебто погрози президенту Зеленському. Що думає про це народний депутат від Європейської солідарності Софія Федина? Сьогодні ми маємо реальність, в якій будь-який національний вибір України в сторону українського, будь-який захист своїх прав, будь-яке прагнення будувати правову державу, крок за кроком це все стає злочином. Якщо сьогодні ми будемо мовчати, то тоді нічого і не буде, тоді всіх по одному закриють. Ну, ви розумієте, що відбувається? Тобто, про що говорить Софія Федина, що... мовляв, зараз у нашій державі може серйозно змінитися вектор розвитку нашої історії, її будуть потихеньку переписувати. Ну, як будуть переписувати? Я впевнений, що ми цього не дозволимо, але є точно певні політичні сили, які хочуть цього. І, власне, також ми включали цікавий факт, так? І ми, коли готувалися до програми, ми зрозуміли, що... трьома такими, можливо, найяскравішими фігурантками справ ДБР є чомусь три жінки, так? Спочатку це Маруся Звіробій, а оце відео, пам'ятаєте, що вони з Фединою у Львові записали? Можливо, вони десь і градус своїх розмов і того, що вони спрямовували в президента. Ну, ми взагалі пам'ятаємо, на що вони так зреагували. Це ж не просто вони так зреагували на якісь там... просто не те, що президент нічого не робив. Вони реагували на те, що він і як робив. Як він приїхав на передову, як він спілкувався з військовими, як він розповідав їм, що з ним так говорити не можна, бо він не лох. Але цю історію також вже лишаємо в минулому і бачимо, що далі ситуація змінюється. В нас приходить новий генеральний прокурор, пані Венедіктова. Зараз у ДБР, дуже ймовірно, офіційно керівником стане пан Бабіков. ДБР – це Державне бюро розслідування, це людина
Бабіков, людина, яка захищала Януковича. Зараз він перший заступник, але він фактично, фактично не виконує своїх зараз обов'язків, але кажуть, що він вже є тіньовим. Багато хто каже, знову ж таки, підтверджень немає. Про зміну вектора говорили також, до нас вмикалася в ефір Маруся Звіробій, вона така завжди гостра на слівце. Давайте послухаємо. Щоб ми так відступали по всім позиціям проукраїнським, це просто... Нам при найгірших розкладах минулої влади не могло навіть вважатися взагалі можливим такий масштабний відступ, такий наглий поворот проти людей, які захищають країну, такий наглий поворот проти власної армії, проти Збройних сил. Мене настільки це обурює, настільки я і відповідно висловлююсь. Ну, ми зараз навіть чуємо, так як вона хотіла вжити і багато гострих слівець навіть у цих 30 секундах, висловлюючись про це. Ну, зараз стримується, зараз розуміє, що потрібно дуже фільтрувати не те, що вона думає, що вона говорить. Ну так, все одно десь ми ж не всі даємо завжди в нашому ефірі тут на радіо всі висловлення Марусі Звіробій, вона далі там. Ми десь не свідомо це не робимо, тому що аби не провокувати ситуацію, адже вона така, ну, запальна. Запальна в плані спічів своїх жінка, пані Звіробій, але вона така доволі є простою в своїх висловлюваннях. Вона, знаєте, ніколи не заявляла, що вона є там, грубо кажучи, там спікером-оратором, так, говорить те, що думає. З іншого боку, от всі ті темноті певні початку нашого ефіру, коли ми справді розуміємо, що багато речей, про які ми навіть і замислюватися не могли, зараз починають відбуватися. Коли до нас вімкнулася пані Чорновіл, вона видалася на диво на позитиві, так? Тому що вона сказала, що оцей домашній арешт – це, в принципі, перемога. Вона очікувала, що її просто затримають, так, в місця вже позбавлення волі до остаточного вирішення суду, але домашній арешт – це перелом. І вона взагалі вважає, що зараз от її справа може стати таким, знаєте, каменем, який трошки розтисає ту всю історію команди Зеленського, що зараз навіть всередині команди Зеленського відбуваються процеси і зіткнення деяких світоглядів. Світоглядів, один з яких намагається нав'язати цю думку, що революція гідності – це було щось далеко не гідне, хоча ми з цим абсолютно не погоджуємося, і інший світогляд абсолютно патріотичний. І вона сподівається, що саме її справа може стати тим каталізатором, який почне розвертати команду Зеленського. Тобто вона не вважає, не називається політичним розслідуванням, вона це називає так більш... Ні, вона вважається політичним розслідуванням, але вона каже, що навіть оце розслідування розколює владну команду, тому що там є дуже багато людей, які абсолютно не погоджуються з таким трактуванням. Давайте послухаємо, я потім дещо розширю. Так, дуже велика роль Авакова в тому, що я зараз під домашнім арештом, а не в тюрмі, я вважаю. Тому що, повірте, вони б не робили цього всього тільки для того, щоб залишити мене під домашнім арештом. Мені здається, ситуація зі мною зараз стала каталізатором дуже цікавих процесів всередині команди, таких кулуарних процесів, які, в принципі, відголоски яких ми відчуваємо. І далі будемо відчувати все далі і далі. Ну от ключове прізвище, так? Зараз дуже неоднозначно в Україні ставляться, та й загалом завжди неоднозначно ставилися до міністра внутрішніх справ, останні роки точно до Арсена Авакова, який працював, ну, після, по суті, завершення революції і перемоги Революції Гідності. Він працював при двох президентах, при багатьох прем'єрах, вже при чотирьох, якщо не помиляюсь, Яценюк, Гройсман, Гончарук і зараз Денис Шмигаль, тобто четвертий прем'єр для міністра внутрішніх справ Авакова. Але що примітно, так? Зараз дуже багато критиків і обіг з точки зору введення карантинних заходів, так? Чи вони потрібні, чи не потрібні, як працюють правоохоронні органи. І вони, насправді, ці питання є. Ми їх зараз, знаєте, лишаємо за лапками. І тут точно не виправдовуємо нікого і не виступаємо адвокатами. Але от коли почалася справа пані Чорновол, Аваков офіційно у своєму Фейсбуці встав на її захист і навіть запропонував ДБР прийти до нього і спробувати йому висунути звинувачення, адже він також був активним учасником Революції Гідності. І якраз про що говорить пані Чорновол, це і може свідчити про певний розкол, адже всі ж вже майже відкрито говорять про неймовірний вплив в державі пана Арсена Авакова, і коли він встає на бік людини, яку ДБР намагається притягнути, так, і звинувачує у навмисному, як ми казали, вбивці, це знак. Як мінімум знак. Головне, знаєте, Наталка Струк, до речі, доєднується до нашого ефіру. Доброго ранку усім. Доброго ранку. Паски напекла?
Ще ні, ще буду пекти завтра. Сьогодні не можна, Великодня п'ятниця, а завтра якраз ще є для цього день. Вчора ефір, завтра нарешті трошки будете відпочивати. Ми якраз тут говорили про цитацію з Свадини, з Віробій, про Чорновіл. Так, я ще хотіла додати про Авакова, але тут він з Тетяною Чорновіл був в одній політичній силі, тому от їхній якийсь такий підтримка одне одного, в принципі, зрозуміла. Але те, що Аваков дійсно має впливи в державі неймовірні, те, про що каже Віталік, це факт. І тут знаєте, він, окрім впливів, має ще багато досвіду. І на цій посаді, зокрема. Ми це теж повинні розуміти. І очевидно, що це так чи інакше буде впливати от на ці всі речі, які зараз відбуваються, тому що це ж не тільки ці жінки, це ще багато патріотів, які також і перебувають під слідством. Нам і гості про це в програмі називали, конкретні прізвища людей, це ті, які мають стосунок до свободи. Це є справа Стерненка, активіста з Одеси, який також... якого звинувачують також в умисному вбивстві, він ж стверджує, що він захищався. І тут історія в тому, що ці всі правоохоронці, які беруться це коментувати, зокрема Венедіктова, генеральний прокурор, вони чомусь от забувають про цю важливу річ, як презумпція невинності людини до того, як це не встановив суд. І все-таки говорять вже про них так, як нібито це злочинці. Ну це не зовсім професійно з боку влади. І в принципі, що вони про ці справи постійно якось говорять, вони їх виносять в публічний в публічний дискурс, і президент про це згадує в своїх зверненнях. Тобто мало би бути трошки по-іншому. Якщо вони кажуть, що правоохоронні органи в нас абсолютно відсторонені і вони незалежні, то вони мають цим займатися до суду і виносити вирок. А далі вже тоді суспільство там буде погоджуватись, не погоджуватись, підтримувати самого осудженого чи ні. А коли про це говорить влада, ну тоді виникають питання, яким чином, тому що навіть ці їхні легкі заяви, вони можуть так чи інакше розцінюватися як якийсь тиск. Але зрештою є питання і до того самого, знаєте, ми з одного боку говоримо там про якусь певну позитивну, можливу, роль Авакова в зараз у теперішніх справах, але ми пам'ятаємо справу Шеремета, коли президент і Аваков вийшли і звинуватили конкретно людей, досі провина цих людей не доведена, але вони на усю Україну, по суті, легалізували розкриття злочину Шеремета. Тобто суспільство, ну принаймні мені так здається, що такий був задум, аби суспільство це сприйняло, що все, злочин, вбивство Павла розкрито. Так, тобто так, це так, ж так. Все меседжі. В нас в студії був і колишній нардеп минулого скликання Ігор Васюник. І от коли ми говорили про цей можливий, так, можливий реванш, який відбувається, або може відбутися, так, тут ж є різні трактування. Васюник, знаєте, попри те, що він не був народним депутатом, він не відкидає, що в цьому є велика частка провини і попередньої влади, так, яка дозволила багатьом людям, так, нас багато людей покинуло державу, втекли, хто в Росії, хто ще куди, так, після завершення революції. І не просто втекли, а й гроші забрали з собою. Так, але деякі лишилися, пересиділи і зараз піднімають голову, а дехто і вернувся до України і зараз, ну як багато хто говорить, курує деякими справами у прокуратурі. Давайте послухаємо пана Васюника. За 5 років ніхто не спромігся довести справи Майдану до логічного завершення. Тому що є такі продажні судді, вовки, які судили Луценка, які повернули 7 мільйонів гривень Портнову, які повернули заарештовані активи Коломойському. Вони догоджували всій владі. І наші, будемо так говорити, і теперішні догоджують. І будуть догоджувати завжди. На жаль, не відбулося дійсно реформи правоохоронної системи. Я так розумію, що ці репліці Васюника там багато чого передувало. Там передували емоції так само, тому що у цих словах за 5 років ми самі знаємо, що відбувалося. Так, ну, влада сам... попередня була далеко не ідеальна. Він сам був депутатом 7-го і 8-го скликання, і він сам був владою, тому що він був також в більшості. Він підтримував і президента Порошенка, і багато от політиків з його політичної партії були в кабінеті міністрів. Був навіть Яценюк, який був прем'єр-міністром. Тобто, розумієте, зараз вже, не будучи в парламенті, сидіти в студії і говорити, що там щось не зробила колишня влада, навіть в справах Майдану. Ну, будьмо відверті, що таки найбільшу частку роботи в справах Майдану мала зробити попередня влада. Відразу, коли ці майданні справи були початі, коли ситуація ще відбувалася. Зараз коли через 6 років, коли ми про це говоримо, ну, тобто завжди будуть крайні. Завжди ті будуть казати, що ми не встигли, не було достатньо доказів зібрано і так далі, і тому подібне. Будуть згадувати Махніцького, будуть згадувати ще всіх прокурорів, які були там коротко чи не коротко, але ну хтось мав зробити, але не ми. Ну от мені здається, що вони також повинні цю відповідальність розділяти в тому числі.
Ну, власне, десь через це і в нас виник невеликий справді конфлікт у нашій студії. Була у нас ще пані Фаріон від ВО «Свобода», так, Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І, власне, коли почали говорити про загальну відповідальність, ну, на думку, все-таки «Свободи», ну, не може вона бути завжди загально у всьому, так? І якщо були помилки, то про них треба говорити, так? Давайте послухаємо цю Васюник Фаріон. Не може бути механічного об'єднання, з нього нічого не виходить. Нічого не виходить і не вийде. Ну, невже ви цього не розумієте? Не можна змішувати в одній прибірці. Але проти Януковича ми об'єдналися, правда? Прошу? Проти Януковича ми об'єдналися. І що від того? Треба не боятися після... говорити правду, але що деколи треба знати, коли і скільки говорити правду. Що після цього відбулося? Я погоджуюсь також. Що відбулося після цього, Ігор? Після цього об'єднання? Після того ми наробили разом спільно дуже багато помилок. Прошу назвати мою помилку. Стоп, прошу назвати мою помилку. Що значить ми? Все персоніфіковано, все має конкретне прізвище, кожен має відповідати за політичну помилку. Ну так, пані Ірина, у своєму репортарі, що там говорить? Пані Ірина, це ж хороша річ, що, знаєте, треба і журналісти на цьому теж повинні акцентувати, тому що якщо ми будемо все там зливати в одне, то в людей також виникає, ну, якась така, знаєте, трохи каша ця політична в голові. Хто що зробив, хто за що відповідає, хто в чому винен, як я маю приймати рішення на наступних виборах. Треба конкретно, тобто якщо є проблеми, значить про них говоримо, що от були допущені такі помилки. Причому кожному політику і політичні силі їх називають. А то люди звикли ховатись і за політичними партіями, і, як то кажуть, як Фаріон казав про персоніфікацію, якраз от її бракує насправді. Так, і в нас дуже часто потім політики кажуть, а я взагалі не в політичній силі, я просто був в фракції, я не вступав в партію, я не відповідаю за очільника цієї партії. Ну і от починається те, що ми маємо. Ми ж маємо такі самі історії в більшості зараз нашій, яку хтось називає, чомусь називає досі монобільшість, хоча вона далеко вже не монобільшість, і по суті кожне ключове голосування вони навіть іноді не можуть, маючи там скільки, 251 депутат, чи там вже можливо менше, вони навіть не можуть 226 назбирати, так, тому що є абсолютно різні течії, різні зони впливу, хтось, грубо кажучи, підпорядковується президенту, а хтось підпорядковується, можливо, якомусь олігарху, так, якого дуже пов'язують тісними зв'язками з президентом раніше. Всі розуміють, про кого ми говоримо. І от, власне, в нас з'являються різні думки. Ви знаєте, депутати від «Слуги народу» дуже часто кажуть, а от, знаєте, от тут ми були не згідні з більшою частиною фракції, і ми нібито відмежувалися від цього рішення, так? А тут ми були згідні, і ми вже всі одна фракція. Хоча це доволі дивно, тому що адже всі вони заходили до парламенту під прапором «Слуги народу», під прапором, будьмо відвертими, просто Володимира Зеленського, і за них люди голосували як за представників Зеленського. А зараз вони, знаєте, починають оці слалом такий влаштовувати. Зараз це проблема. Проблема нинішнього парламенту, тому що багато хто йшов і за Вакарчуком. Хто за Вакарчуком, хто за Зеленським, тепер вони розчаровані і не знають, що робити, куди рухатися. А тепер вони, ті, хто йшов за Вакарчуком, виявили, що вони йшли за Сергієм Рахманіним. Прекрасним журналістом, але чи голосували б за нього львів'яни, інше питання. Ну, але про монобільшість вертаємося. От Руслан Кошулинський, про розбіжності і все ж загальну відповідальність, спільну відповідальність «Слуги народу», яка має бути, говорив. Немає хороших членів партії «Слуга народу», членів фракції «Слуги народу», і поганих членів фракції «Слуга народу». Вони всі однакові. І я би дуже просив, щоб ми обов'язково не забулися і не робили сегментацію. Хороші, погані, я погоджувався, я не погоджувався. Ви всі зараз підтримуєте позицію президента Зеленського, їхню програму, ви це сказали. І оцю пташечку ми собі поставили. Ви зараз влада. Ну ось так. Тут просто, розумієте, ситуація в тому, що якщо би так, ну, те, про що говорять ці парламентарі, що в нас є своя позиція і ми маємо право нібито її висловлювати, і ми ж не можемо постійно погоджуватися з президентом. Але ну, ви перед тим казали, що ви будете монобільшість і будете приймати закони, які там будуть на благо державі і всім українцям. Що ви спеціально туди йдете, щоб реформувати країну, щоб показати, як можна працювати по-іншому і
законодавчою діяльністю займатися по-іншому, все мало бути по-іншому. А ми бачимо, що не по-іншому, бачимо, що так само. Ми бачимо інше, і що набагато страшніше. Ми ж говорили про те, ми коментували, а вони обіцяли, так? А вони обіцяли про турборежим, про швидке прийняття потрібних законів. 4000 євро. Так, ну, 4000 євро, але в нас тут є, знаєте, є чіткий приклад, коли почали приймати так звані антиколомойські закони, і нібито частина фракції, не уся фракція «Слуги народу» погодилася, то потім одразу з'явилося 16 тисяч правок. Це більше, ніж до Конституції у 96-му році, яку приймали. То це турборежим, чи це турборежим стримування не тих законів, які комусь не підходять. Знаєте, ще от важливо, пані Ірина Фаріон, з нею можна погоджуватися, а можна і не погоджуватися, але вона завжди доволі жорстко відкликається і про нинішню владу в тому числі. І от, знаєте, от про ті всі моменти, які зараз відбуваються у «Слузі народу», у владі. От давайте її послухаємо і десь вже в політичній частині нашої програми поставимо крапку, далі йдемо до Великодня. Ми сидимо сьогодні в масках, тому що ми не хочемо об'єднуватися з вірусом. У нас є політичний вірус в країні, слухайте. У нас Z-вірус на троні держави сидить. Тому що попередня влада провалила державу з тріском. Через свій лібералізм, через свій гнилизну свою, через постійні компроміси, через постійне закривання очей на парадоксальні і страшні речі. Про Z-вірус. Ну, насправді, Фаріон є одна із перших, хто почала про нього говорити. І Z-вірус вже стало такою крилатою фразою, особливо тих людей, які не голосували за чинного президента. Також вчора відбувалося обмін полоненими, і ми не могли про нього не згадати в програмі. 20 українців, ну, нібито українців, я так кажу, тому що є питання до тих, кого обміняли на бойовиків, які були в нас тут затримані. Дивно, як ці списки формуються, про це говорять і військові, і активісти, які стежать за цією ситуацією, які розуміють, хто там дійсно сидить в цих тюрмах ДНР, ЛНР, але чомусь дуже часто оці кого обмінюють, до нас потрапляють люди, якісь, ну, трохи в когось кримінальне минуле, хтось, кажуть, що там був дезертиром, що в принципі він був на стороні ДНР, але все одно повертається до України. Давайте послухаємо Ганну Гопко, народного депутата минулого скликання, вона от якраз прокоментувала цю ситуацію. Я хотіла, щоб нарешті наша дипломатія почала говорити обмін всіх, на всіх. Інакше це певна буде пастка, коли одних звільняємо, а труни військових, через те, що немає припинення обстрілів, матері будуть отримувати. Одні українці звільнять, а інші продовжуватимуть вмирати. Питання, кого ми звільняємо? Тому що дуже часто ми звільняємо таксистів або звільняємо тих, які кажуть, так нам хорошо в ЛДНР. Ну так, і тут нам не треба забувати, що ситуація сходів вона триває, і я вчора казала про те, що там фактично сьомий рік війни ми почали. Сьомий рік – це велика цифра. Нам навіть якщо усвідомити, це от весь цей час, це все триває. Ми живемо в Україні в режимах війни. Реально, 7 років. Я от зараз, ви сказали про 7 років, сьомий рік пішов. Власне, а як вже говорили вчора про цей обмін анонсований, можливий, знову ж таки, обмін всіх на всіх? Ну, знаєте, про нього багато можна говорити, але... На яких умовах він буде? Складається певне враження, що ми зараз абсолютно не диктуємо ніяких умов. Тобто Україна не обирає тих, кого звільняють. От кого звільнили, того і звільнили. Натомість велике питання, чи не контролюють цей процес, кого з українського боку звільняють, з боку Росії, чи там ЛДНР, Росії, так? Давайте називати речі своїми іменами. Тому про це складно говорити. Ми ще одну тему зачепили, так вже на завершення програми, хоча вона нам видавалась дуже важливою, але після одного, буквально одного вислова нашого гостя все стало зрозуміло, тому що зараз говорять про небезпеку Великодня, так? Великодня в плані того, що люди підуть до храмів, будуть зустрічатися, проводити час разом, і це може начебто спровокувати черговий спалах захворювання на COVID-19, адже в Україні епідемія нарощується. От щойно стало відомо, що за минулу добу 501 людина офіційно... Знову рекорд. Так, знову, на жаль, рекорд, але казав, якщо не помиляюсь, головний санітарний лікар Віктор Ляшко, якщо не помиляюся, 17 квітня один з
таких прогнозованих піків. Тобто, по суті, сьогодні в нас один з прогнозованих піків. І якщо ми в карантинних заходах, успішних карантинних заходах проведемо вже вербну неділю, Великодень, то в Україні, в принципі, ситуація, маємо в це віру, мусить нормалізуватися. От про Великдень багато говорилося, що а що робити з храмами. І зараз, насправді, церкви закликають людей дивитися онлайн-трансляції, і те, що батько, голова сім'ї, так може сам окропити святковий кошик, адже він може бути священником в цих умовах. І дивіться, давайте послухаємо, просто в нас був отець Юстин Бойко, і він ну так чітко розставив крапки над і, що після того ну все стало всім зрозуміло, як ми цього року маємо святкувати Великдень. Люди нарешті трошки очистять свої відносини з Богом, бо мені здається, що через ті наші дуже багаті, чудові народні традиції, деколи тратиться образ самого Бога, який прийшов до нас і віддав себе за життя світу. А ми у той час хизуємося, як ми вбрані, які ми кошики принесли, які ми паски спекли. Цього року трошки це все осяде і на перше місце вийде справді суть нашої віри. Дай Боже. Хай вийде суть нашої віри, і хай ці свята для вас все одно будуть теплими. Я вже наостанок я розумію, що ми мусимо прощатися. В колі найрідніших в сім'ї. І напевно, що в цьому і є якась така особливість цьогорічного Великодня. І ми повинні її прийняти. І хай краще пройде ця епідемія, а далі всі свята будуть в нас в ширшому колі, в місті, яке буде також святково одягнене і з настроєм великоднім, а ну наразі так. Тому бажаємо усім бути здоровими та вітаємо з прийдешнім Великоднем. Дякую вам дуже. Трішки теж відпочиньте, відпочинемо і ми під час Великодніх свят. Це були Наталка Струк та Віталій Крутяков, ведучі великого проекту «Говорить Великий Львів» на телеканалі НТА. Дякую вам. Веселих свят.